садівництво в Україні. Це одна з провідних галузей, і садівництво взагалі розвивалося ще з давен-давен, з давних давен. Це наша наші культури, ми завжди їх вирощували і завжди мали в достатку і ними торгували. Приблизно до 90-х років вироблялося в Україні до 4 мільйонів тонн. Зараз ми виробляємо тільки 2 мільйони тонн. Причин тут є багато, можливо, зараз про них говорити слід менше, а говорити про те, що нам треба робити, які завдання стоять. В принципі, ці всі завдання, вони викладені в програмі розвитку галузі садівництва, яка розроблена інститутом разом з Академією аграрних наук, з міністерством. Вона передбачає до 2025 року вихід на виробництво оцих знову 4-4,5 мільйонів тонн, повне забезпечення населення до 79 кілограмів на людину. І, звичайно, передбачає експорт продукції садівництва. Якщо говорити про якість нашої продукції, то Україна знаходиться в таких погодних умовах, де ми можемо отримувати високоякісну продукцію, дуже високоякісну, починаючи від яблук, груш і закінчуючи там вишнею, одною з провідних в минулому культур, і закінчуючи всіми іншими культурами. Якщо говорити про завдання, яким чином воно може бути вирішено, вирішується два основних напрямки вирішення цієї проблеми. Перше – це закладання нових сучасних садів нашими вітчизняними високопродуктивними сортами. І другий напрямок – це запровадження нових сучасних технологій, які даватимуть можливість збільшувати продуктивність насаджень. Якщо говорити про яблуню, то я думаю, що в недалекому майбутньому Україна може вийти і на в середньому по державі 40-50 тонн вирощувати, а окремі господарства зараз вирощують і 60-70 тонн з гектара цієї продукції. В цьому напрямку якраз розробки технологій створення нових сортів наш інститут і працює. Тут можна виділити два таких пріоритети. Перший – це, скажімо, розробка інноваційних технологій, які будуть впроваджуватися зараз, сьогодні, через рік, через два, через три роки, і забезпечити цю продуктивність, про яку я кажу. І другий напрямок нашої роботи – це фундаментальні дослідження, які пов'язані із вивченням системи рослина, ґрунт, погодні умови, урожай, з тим, щоб вийти на керовані технології, які будуть забезпечувати, скажімо, по яблуках там 100 тонн з гектару, можливо, трошки більше. Це наша перспектива, там, скажімо, на 10-12 років. І за цими напрямками ми працюємо. Забезпечення швидкого розвитку садівництва, в першу чергу, залежить і від якісного садивного матеріалу.
переходу повністю садівництва України на безвірусну основу. Мова йде, тут йде про те, що використання оздоровлених, отаких сертифікованих саджанців, як правило, забезпечує не менше, ніж на 20% підвищення продуктивності насаджень. Якщо говорити сьогодні, то ми поки що тільки на початку цього шляху. Але сподіваємося, що найближчі 2-3 роки тут будуть істотні успіхи, перш за все, в закладанні насаджень сертифікованим садивним матеріалом. Мова йде про те, що в минулому році ми розпочали будівництво вірусологічного комплексу тут у нас в інституті, але, скажімо, робота цього комплексу, вона завдяки роботі цього комплексу садівництво України буде забезпечено сертифікованим садивним матеріалом. Мова йде про те, що до кінця цього року ми плануємо ввести першу чергу, а в наступному році закінчити будівництво і, скажімо, там з 15-го року комплекс запрацює на повну потужність, буде виробляти вихідний садивний матеріал, який буде передаватися в базові господарства. Це перш за все господарства мережі Інституту садівництва. І потім звідти уже базовий садивний матеріал, мова йде про підщепи, мова йде про сорти, буде передаватися в розсадники виробничі, звідки ці саджанці вже надходитимуть до саду. Якраз тут теж два напрямки нашої роботи. Перший напрямок – це організаційно забезпечити будівництво цього комплексу. І другий напрямок – це наукове забезпечення, розробка наукових засад, це забезпечення технологічне і це забезпечення юридичне, на яке ми теж зараз працюємо, щоб, скажімо, внести відповідні зміни, поправки до того законодавства, яке в нас зараз існує, щоб ми могли успішно використовувати всі можливості, які надасть цей комплекс. І, звичайно, наступне питання. Тут говорити в саджанці, в сад посаджені. Я вже казав, що має забезпечити інститут відповідні технології їх вирощування. В цьому напрямку ми теж працюємо. В інституті садівництва розроблена зараз нова методична база, яка дозволить нам найближчі там 5, можливо, 7 років створити принципові нові сучасні технології, про які я вже сказав. Звичайно, що в нас в країні значна частина виробництва плодів, особливо ягід, вирощується в присадибних господарствах, на дачних ділянках, десь на якихось невеликих площах, і, звичайно, забезпечення оцих виробників якісним садивним матеріалом є досить такою серйозною проблемою, якою слід нам займатися, і, в принципі, за цим напрямком ми займаємося. Перш за все, слід сказати, що за дорученням Міністерства аграрної політики ми в цьому році розробили
більше десятка типових проєктів вирощування плодів і ягід на таких невеличких присадибних ділянках. Це є типові проєкти, які можуть бути адаптовані до різних кліматичних умов, можуть адаптовані до тих коштів, які є у цього виробника. І можна закласти дорожчі сади і отримувати урожай через рік. Можна витратитися трошки менше, але урожай буде надходити на третій, там, четвертий рік. В цьому напрямку ми продовжуємо працювати. І другий напрямок, він, я б сказав, навіть більш важливий. Це забезпечення якісним садивним матеріалом. Незважаючи на те, що в нас в країні зараз вирощується в середньому в останні роки десь 10 мільйонів саджанців, на жаль, у нас процвітають такі ринки легальні, нелегальні, полулегальні, як їх назвати, там біля дорог, навіть на якихось таких ринках, всяких місцях, де торгується садивним матеріалом невідомого сумнівного походження. Люди звертаються, купують там садивний матеріал, платять немалі кошти, але потім відповідної віддачі не отримують. Це можуть бути в кращому випадку сорти, не занесені до реєстру, можуть бути сорти заражені різними шкідниками і хворобами. І тут, звичайно, скажімо, інститут чи наука в цілому, ну, ми не можемо якось вплинути. Да, ми подали свої пропозиції, ось нещодавно, буквально вчора, пропозиції до закону про насіння і садивний матеріал. Прийняття цього закону, звичайно, певним чином вплине, але тут повинні бути, наскільки я розумію, і якісь адміністративні міри з одного боку, а з іншого боку, те, що я сказав оце раніше, що перехід на випуск сертифікованого садивного матеріалу. Цей садивний матеріал буде відоме походження, так як це прийнято в європейських країнах, на кожен саджанець буде видана етикетка, і тоді людина купуватиме, знаючи, що вона купує. Слід сказати, що свого отак досвіду останніх років я вже бачу, що значна частина нашого населення зрозуміла, що на таких ринках не можна купувати цей садивний матеріал. Це я дивлюся по тому, що, скажімо, інститут садівництва, наші досвідні господарства вирощують садивний матеріал. Якщо взяти в середньому, то із цих 10 мільйонів, що вирощується, в нашій мережі близько мільйона саджанців плодових вирощується, і в залежності від року півмільйона, буває трошки більше, це саджанців ягідних культур. Попит зростає. Люди звертаються. Останні роки приємно чути, коли дзвонять і дякують за якісний садивний матеріал. І в цьому напрямку ми плануємо і далі розвиватися. Ми використовуємо, скажімо, не тільки свої можливості, а і можливості міжнародного співробітництва. Наприклад, на нашій Подільській дослідній станції працює сумісне українсько-голландське підприємство, яке вирощує розсаду суниці. І ми не тільки
експортуємо цю розсаду до країн Європи, а також і продаємо для наших дослідних господарств і в цілому для господарств виробничих, для населення в країні. І, звичайно, це теж певний результат у найближчі роки ми отримаємо. В останні роки ми бачимо, що фермерські господарства також проявляють зацікавленість до закладання багаторічних насаджень. Деякі господарства уже впродовж там 10-15 років успішно вирощують плоди, ягоди, саджанці плодові і так далі. Якщо говорити про те, що чому широкого поширення поки що не набуває в нашій країні, тут причин можна назвати декілька. Головною причиною я б назвав би економічну. Вся справа в тому, що якщо мова йде про вирощування однорічних культур, ну, наприклад, пшениці, наприклад, ріпаку, людина повертає кошти, отримує доход в перший же рік після посіву, чи, скажімо, на другий рік після посіву. Це культури, як правило, не вимагають великої частки ручної праці. Вони теж слід сказати, що не вимагають кваліфікованої робочої сили. Ну, скажімо, там ріпак посіяли, зібрали, якісь там певні елементи технології зробили, все продали, отримали доход і можуть розвиватися далі. Якщо говорити про садівництво, ягідництво, тут виходить так, що людина на рік, два, три закопує ці гроші в землю, не отримуючи доходи. Треба мати обігові кошти для того, щоб можна було цю справу робити. Звичайно, що держава цю проблему бачить і частково проблема вирішується за рахунок цього спеціальних відрахувань від продажі спиртних напоїв, оцих 1.5%, які використовуються на закладання, догляд за насадженнями, на придбання техніки, а також частково на фінансування наукових розробок, прикладних розробок для використання в той же чи в наступний рік. Це одне із таких найважливіших питань. Частково воно вирішується компенсацією, але поки що там компенсація не повна, оборотних коштів немає. Друге питання, яке виникає, це реалізація вирощеної продукції. До останнього часу, ось останніх років два, у нас фактично в країні не було оптових ринків, де б людина, виростивши свої там 5, 10, 2 тонни продукції, могла віддати туди на реалізацію. Звичайно, можливо, там найдавніше є, чи давно вже працює цей львівський ринок Шувар, а так більше особливої оптової торгівлі не було. Зараз в останні роки ось створений, хоча він там не працює ще на повну потужність, але цей оптовий ринок столичний, уже через нього продукція є, і я скажу, що я декілька разів сам особисто цікавився. Це люди привозять і там реалізують цю продукцію, і, звичайно, що це вже добре. Звичайно, це тільки перший етап. Я розумію так, що людина повинна
виростити цю продукцію і віддати на ринок для реалізації. І цей посередник як, має брати, як це є в Європі, там, ну, 2-3, можливо, 4% від вартості цього проданого. На жаль, у нас поки що посередництво дуже дороге і через те, але я скажу, що оцей поштовх уже зроблений. Наступне питання – це рівномірне забезпечення чи рівномірне використання вирощеної продукції впродовж року. Мова йде про зберігання продукції. Якщо говорити про це, то на теж до останніх там років в більшості випадків ми мали ці старі холодильники, старі сховища, які ще залишилися від спадок з 80-х років. І, звичайно, що вони не можуть забезпечити ту якість зберігання, яка на сьогодні потрібна. В останній рік-два теж інтенсивно будуються такі сховища з використанням зберігання плодів у газовому середовищі. Це є, скажімо, вже такі сховища в західних областях, на Вінниччині. До речі, сказати, що Вінниччина, ну, це яблуневий край, і таких яблук, як вирощується на Вінниччині, ще треба пошукати не тільки в Україні, а і в Європі, і в Європі теж. І, скажімо, держава виділяє кошти з тих же 1,5% збору, холодильники будуються. І це теж є запорукою, що це фермерство буде розвиватися. Звичайно, є ряд питань юридичного плану, які треба вирішувати. В цьому напрямку інститут подавав свої пропозиції до змін законодавства. Міністерство це узагальнює, працює. Тут ще так об'єм роботи досить великий. Інше питання ще хотів сказати, що якщо говорити зараз про наявність висококваліфікованих фахівців в галузі садівництва, то треба сказати, що незважаючи на те, що інститути працюють і таких фахівців навчають, але зважаючи на економічні умови, ну навіть побутові, інші умови, ці молоді люди не хочуть в село йти працювати. В результаті створився такий вакуум такої кваліфікованої робочої сили, кваліфікованих працівників агрономічної служби, які добре знають роботу з багаторічними культурами. І тут теж в цьому напрямку є так, багато питань, які потребують вирішення. Якщо говорити про відсутність обігових коштів, тут інститут пропонує починати займатися садівництвом, починати з культур ягідних, з цієї суниці, яка дає вже урожай на наступний рік, і при нормальному при використанні сучасних технологій, при нормальній реалізації, це мова йде про логістику, там зберігання, реалізацію, всі ці речі, уже на другий рік можна нормальний доход отримувати. Далі мова може йти про малину, мова може йти про смородину і порічки, і потім уже скопивши грошей,
можна вирощувати яблуню, можна вирощувати інші культури. Знову таки, якщо говорити про саму структуру садівництва по культурах, то слід сказати, що сьогодні, на жаль, поки що в структурі переважає яблуня. Відсотків на 80 отримана продукція є яблуки. У нас недостатньо вирощується такої культури, як груша. Одна з причин, я назвав, що ми поки що не маємо, чи в недостатній кількості маємо холодильники для зберігання, тому що груша вимагає специфічних умов зберігання. Крім того, мова має йти про таку цінну культуру, як вишня. Ну, це наша, так сказати, національна культура, виробництво якої теж зменшилося. І знову мова йде про те, що не то, що ми її не можемо вирощувати, але, на жаль, поки що відсутня ця інфраструктура, завдяки якої можна швиденько її реалізувати, тому що це культура, яка досить швидко псується. І тут, з одного боку, ми, як наука, повинні запропонувати сорти і технології щодо створення такого конвеєру, щоб, змінюючи сорти різного ступеню дозрівання, ми могли якомога довше продовжити використання в свіжому вигляді. І з іншого боку, тут мова йде, скажімо, і про заморожування, і про переробку, продукти переробки, які є дуже цінними. В часи колишнього Радянського Союзу в Україні площі насаджень досягали десь в середньому, так, були близько 450 тисяч гектарів. Зараз ці площі насаджень зменшилися до 200 тисяч, практично вдвоє. Але мова йде про те, що, скажімо, значно зменшилися площі насаджень у виробничому секторі. Ми зараз маємо із цих приблизно 200, ну, там частково корчується, щось там садиться, на такому рівні десь тримається. Але ми зараз маємо менше 100 тисяч, десь 90, там 95 тисяч садів, які є у промисловому секторі. Тобто це вирощують промислові підприємства, це вирощують фермерські господарства, це вирощують там, скажімо, наші дослідні господарства, все інше вирощується в господарствах населення. І ми розуміємо, що, скажімо, в господарствах населення не завжди дотримуються технології. Урожай, як правило, там гіршої якості і так далі. Якщо говорити про те, коли ми відновимо, скажімо, площі, такі площі насаджень, говорячи про, виходячи з того, що сучасні технології дозволяють нам мати урожайність 40, 50, 60 тонн з гектара, через те уже, скажімо, там на площу 450 тисяч може і виходити не варто. Ми повинні інтенсифікувати виробництво. І тут, ви ж розумієте, якщо нам треба вийти на вирощування 4-4,5 мільйони тонн,
то при середній урожайності, ну, я маю на увазі, якщо взяти в цілому там яблуню, грушу і сливу, і вишню, взяти середню урожайність яблуня, там у нас може бути 50 тонн з гектара, але вишня там може бути трошки менше, слива на тому ж рівні, то якщо взяти там середню урожайність, наприклад, 30 тонн з гектара, то це виходить десь на площу, там, грубо говоря, 120-150 тисяч гектарів. Тобто мова йде практично про ту площу, яку ми зараз маємо, оці 200 тисяч. Але якщо говорити про ці 200 тисяч, які ми зараз маємо, то із них так близько 120 тисяч гектарів. Це сади, посаджені у ті роки, де частина ще в радянські, частина в 90-ті роки, які вже себе вичерпали, і вони мають бути розкорчовані. А на заміну прийти оці нові інтенсивні сади. І таким чином, не збільшуючи особливо площу, ми можемо вийти на ці там 4 мільйони тонн. Звичайно, далі повинно питання стояти про подальше зростання як площ, так і урожайності, тому що, забезпечивши свою країну, це садівництво є одне із істотних джерел доходу. І держава може на цьому, і держава, і люди, які працюють, ми можемо на цьому збагачуватися. Якщо взяти наші сорти українські, селекції нашої установи, нашої мережі, взагалі селекції, взагалі вітчизняної селекції, то тут, якщо взяти в середньому, по всіх породах, десь 60% займають сорти вітчизняної селекції. Якщо ми подивимося по різним породам, то тут картина така неоднозначна. Найменший відсоток, якщо так говорити, у нас по асортименту яблуні, десь там так 50 на 50. Тут причина, тут слід сказати таке, що південь нашої країни в більшості випадків вирощує сорти зарубіжної селекції, які є брендами у всьому світі. І відмовлятися від них, ну, у нас такої потреби немає. З іншого боку, ми працюємо над селекцією яблуні, з'являються нові сорти, але ці сорти, вони більш придатні для лісостепової зони, для зони Полісся. І, звичайно, що тут нам треба ще досить багато попрацювати, щоб ми могли мати свої сорти такої ж якості. Ну, я повинен сказати, що цих брендових сортів там, скажімо, 4-5 на весь світ. Можливо, там 6. І вони з'являються теж там раз на 50 чи на 100 років, це не так. І тут питання для науки, що ми собі плануємо перейти в найближчі роки на селекцію, яка буде базуватися на основі біотехнологічних методів, на генетичній основі. Таким чином ми можемо вести селекцію більш швидко, більш цілеспрямовано, і я думаю, що результат тут не забариться.
Якщо говорити про асортимент інших культур, то я повинен сказати, що успіхи наших селекціонерів в створенні сортів вишні, черешні, абрикоси, взагалі кісточкових. В асортименті в загальному сорти нашої вітчизняної селекції по кісточкових на рівні 90%. А скажімо, якщо говорити про черешню, там майже 100%, слива майже 100%, вишня майже 100%, також по абрикосі. Дуже непогані результати. До нас по асортименту чорної смородини і порічок. Ми створили ряд високопродуктивних і зимоморозостійких підщеп, які зараз випробовуються, ось буквально з весни цього року у нас закладено ряд нових досвідів у нашій мережі. Вони будуть випробувані у всіх основних зонах плодівництва, і я думаю, що там буде достойна заміна тих підщеп, які ми маємо зараз. На жаль, так склалося, що зараз ми в себе в Україні не маємо ні одного заводу виробника садової техніки. Звичайно, що за кордоном в Європі створено багато різної техніки, але, скажімо, ціни на цю техніку, вони зараз є такими, що техніку можуть купити тільки дуже успішні виробники. Що стосується виробників, які тільки розпочинають свою роботу, я вже казав про недостаток оборотних коштів, їм би щось, можливо, простіше, а головне – дешевше. В нас в інституті є спеціальний підрозділ, який займається розробкою і виробництвом невеликими партіями найбільш такої техніки, яка найбільш востребована серед виробників. Це техніка, починаючи від механізації робіт в плодовому розсаднику і закінчуючи обробкою міжрядь в саду, закінчуючи збирання плодів і так далі. У нас розроблено комплекс машин, повністю механізується робота в розсаднику, починаючи від маточника клонових підщеп, закінчуючи викопкою саджанців, і розроблено для ягідників, для садів. Ми не тільки розробляємо, а і реалізуємо на замовлення. Можливо, в масштабах країни це замовлення не таке там і велике, але значній частині виробників це допомагає. Ну, в цьому році там ми на 300 тисяч продукції ці реалізували, це за півроку, і є ряд там техніки, яку зараз виготовляють, яка вже замовлена і буде реалізована. Зараз ми бачимо цей напрямок в такому ракурсі. Ми в найближчі роки хочемо на базі цього підрозділу створити інженерний центр, який буде займатися розробкою сучасних машин і малосерійним виробництвом. Тут мова йде про те, щоб ми могли випускати всі, скажімо, подібні аналогічні машини, які випускаються для механізації садівництва. В інших країнах
сучасні машини. І я думаю, що через декілька років ми цю проблему вирішимо. В останні роки в Україні однією з таких важливих проблем для садівників це стала проблема погодних умов, які зараз змінюються. Ну, кажуть, що наче в бік потепління. Важко про те сказати, що, тому що ну, життя людини набагато коротше оцих всіх процесів. Але можна сказати про те, що в останні роки збільшилися пошкодження, скажімо, від граду. Це не тільки в Україні, а і в багатьох європейських країнах. І тут, звичайно, треба шукати якісь засоби захисту від цієї справи. Європа для себе так, в принципі, вирішила. Вони застосовують накриття спеціальними сітками, яке забезпечує збереженість врожаю. Звичайно, що це дороге задоволення, і ми зараз пропонуємо, щоб включити до порядку розподілу оцих 1,5% коштів і положення про те, щоб компенсувати господарствам закупівлю встановлення таких сіток. Для прикладу, ми в цьому році закінчимо до кінця року в себе накриття одного кварталу, щоб можна було людям показати, як це робиться. І, звичайно, якщо держава піде на зустріч і буде хоча б частково компенсувати, а це досить значні кошти, десь 100 тисяч на гектар, так виходить, витрат, то ми зможемо забезпечити більш стабільну продуктивність цих насаджень.